Андрій Афанасьєв – харків'янин. З дитинства займався волейболом, але згодом його захоплення перейшло в професійне заняття. Він почав вперше у Харкові розвивати культуру пляжного волейболу. Потім створив клуб аматорів з професійними змаганнями. Сьогодні цей клуб відомий не тільки в Україні, але й за її межами. Традиція ж волейболістів перед грою багато не пити води та не їсти, щоб відчувалася внутрішня легкість. Але для нашої програми Андрій зробив виняток. Мої вам вітання! Сьогодні ми будемо вчитися грати у пляжний волейбол. Тож відпочивайте активно і разом з нами! Сонце, пляж, сітка і м'яч. От і все, що необхідно для улюбленого мільйонами людей пляжного волейболу. Здавалося б, не дуже серйозна гра зародилася на відпочинку. Хто з нас хоч би раз не пасував м'яч на березі моря? Ця гра стала неймовірно популярною і перейшла в розряд професійних. З кожним роком пляжний волейбол набирає обертів, його видовищність не залишає нікого байдужим. А з 1996 року цей вид спорту ввійшов у програму змагань Олімпійських ігор. І якщо, звичайно, відпочиваючи на пляжі мріє про пляшку води, то погодьтесь, що отримати золоту медаль за розвагу – це приємно. Андрій, розкажи, з чого саме починається пляжний волейбол? Ну, пляжний волейбол починається з якихось базових елементів. Нужно м'яч уміти приймати. Це як? Зверху прийом робиться так, знизу – отак. Так. Попробуй. Так, давай. Підкидуєш і над собою. Ну. Так? Да. І тепер знизу. Давай, я підкину, і ти підбиваєш над собою. Ой, ой, боляче. Боляче, да. З непривичкою. Як це правильно зробити? Нужно вирівняти руки прямые и принять мяч вот в эту часть руки. Так. И сделать это корпусом. Так. Пробуем. Пробуем. О, можно и так, видишь? О, уже получает. Спочатку дуже складно і навіть боляче грати людині, яка не займається волейболом. Удари по м'ячу слабкі, а подачі не завжди влучні. Але все це розвивається, якщо є бажання навчитися грати. А скажи, а чому саме пляжний волейбол вважають видовищною грою? Ну, тому що много падають, много валяються, за м'ячами бігають. Тут не тільки сильні удари. Тяжело произвести сильний удар, коли ти побігав на жарі вже 20 минут, і у тебе вже нет сил підпригнути. І тому йде, вже є таке поняття, як сильний удар, а є накат. Тобто ти м'яч пускаєш його, і тому за ним бігають, падають. Красиво, інтересно. Видовище, так? Да, да. Треба побачити це один раз. Це треба побачити. Тоді зрозуміти. Щоб навчитися грати у пляжний волейбол, необхідно мати для цього певні здібності та напрацьовувати вправність. Сильні руки, гнучкість, влучність та стрибучість. Все це треба розвинути в собі, щоб бути гідним суперником. А скажи, будь ласка, навантаження у класичному волейболі більше або менше, ніж у пляжному? Ну, в класичному, мені кажеться, менше. В пляжному. А чому? Таке серйозно. Ну, хоча б елементарно не... Площадки стоїть 6 чоловік або 2. От уже. А, то ж складніше, тому що 2 на 2, так? А не 6 на 6. Так, да, да, да. Ну і бігати, або бігати по твердому покриттю, або по піску. Андрій, але ж ми скоріше за все програємо. Тому що я не вмію грати у пляжний волейбол. Ну, воно і гра как бы складывается, виграють не ті, кому повезло, виграють сильніші. Можна попробувати. Главное не победа, главное участь. Так. Вот, допустим, подают мяч. Так. Я его подбиваю. Ты должна его... О! Ты должна его подбить над собой. Вернуть мне. А я уже буду... А ну еще раз. О! Допустим. От. Один підбиває, второй делает передачу, і этот уже забиває. Так, зрозуміло. Нужно произвести атаку. Атаку, так? Да. Ми можемо как бы без атаки їм вернуть. От, допустим, да, подавай, допускається. От я можу взяти його і сразу перед. Ну, это я їм его отдал. Так. Нам его забьют.
А, то есть я повинна все ж таки тобі його підбросити, так? Да, но нужно ж його віддавати туди не просто так, а старатися усложнити їм. Ми ж повинні виграти. Все зрозуміло. Тобто у нас така тактика, так? Да, тактика. Тактика, що один приймає, второй йому робить передачу, а потім той вже атакує. Можливо, пропаганда здорового способу життя в пляжному волейболі здається пафосними словами, але це правда. Андрій займається взагалі волейболом з дитинства та постійно знаходиться в активному русі, що і необхідно для гарної фізичної форми. Опа, ми виграли. О, очко виграли. Як так сталося, не зрозуміло, але ж виграли. Тепер ми подаємо. Проиграли. Програли. 1-1, так? Да, 1-1. Давай ти станеш ось здесь, ось тут. Так, це що означає? Приймати тебе, а ти його підбив. Давай спробуємо, так? Міняємо тактику. Змінюємо тактику. Да. The world I love, the dreams I hope to be part of, the wave can't stop. Come and tell me when it's time to... Каліфорнію вважають батьківщиною пляжного волейболу. Саме там з'явилися перші майданчики для гри та були організовані команди з 6 чоловік у 1920 році. Сьогодні ж у пляжний волейбол грають 2 на 2. Та правила стали більш суворішими. Жінки почали офіційно приймати участь тільки з 1992 року. Ну повыше. Эх. Ну что, уже нравится? Так, подобається, але ж все-таки треба мати якусь школу, так? А кожний може до вашого клубу прийти взагалі? Да, любой. Кожний, так? Любого возраста. І такий, як я? Да. Клубом ми проводимо чемпіонат «Кенгуру». Там система чемпионата построена так, что стереть эту грань между профессионалом и любителем. Там он состоит из 5 этапов. Вот если первый отыграли, естественно, профессионалы выигрывают, а слабые проигрывают, то потом во втором этапе, если профессионал встречается с любителем, там он дает им фору. Представь, вот любитель, ты, ну не ты, там кто-то еще слабенький, встречается с профессионалом, и партия начинается, он выигрывает 10-0. Это интересно и как профессионалам, что так им приходится играть, потому что полпартии... Нас уже выкликают, так? Да. О! Видишь, и сразу мы забили. Can't stop addicted to the shindig. Chopped up, he says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cuss into the reservation. Defunk the pistol that you pay for. Dispunk the feeling that you stay for. In time I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Ай-яй-яй. О, видишь? Теперь в пляжном волейболе нужно добегать. Не тянуться, а именно ногами добегать. Вверх, вверх, вверх.